Ми продовжуємо прямий ефір, шановні глядачі. Щоб встигнути вам все сьогодні дійсно показати, зараз будемо працювати так тезово, як ви бачите і вже звикли, я сподіваюся, що, власне, у нас сьогодні продовжує відбуватися. Будь ласка, поліція вже розшукує свідка вбивства Павла Шеремета, журналіста. Вже навіть з'явилося певне важливе відео, яке ми вам після 9-ї обов'язково покажемо. Дивіться, тому будьте з нами. Є ж свідок, хто цей свідок, теж поліція найближчим часом обов'язково, я думаю, що озвучить, тому що роботи йдуть, служба і безпеки, Генеральна прокуратура, поліція, всі задіяні. Я нагадую, також ФБР, представники теж присутні в Україні, допомагають розбиратися у цій справі. Ну, ось так. Але ми далі що продовжуємо? Кілька питань сьогодні є цікавих. Генеральна прокуратура України викликає на допит екс-прем'єра пана Азарова і його сина. Цікаво, як це буде відбуватися, як це може відбуватися, це теж цікаво. З чим парламент пішов на канікули, як вам обіцяла, і поговоримо, які важливі закони, що має важливо ухвалити парламент на початку вже нової сесії від 6 вересня, це дуже важливо. Тому не пропустіть і готові вас будемо почути. Будь ласка, долучіться зараз же, 223-09-71, це телефон прямого ефіру, я щоб не займати довго часу. І що ще сьогодні? Сьогодні рік, 4 серпня, День Національної поліції України. Чи змінилося ставлення українців за рік до роботи поліції? Взагалі, як поліція показала себе? Обговорюємо все це з нашим гостем Олександром Полієм, політологом-істориком. 223-09-71. Так, власне, буквально кілька коротких питань, потім до парламенту. Олександр, вас завжди рада бачити. Добрий вечір. Добрий вечір. Долучайтеся, глядачі. Зараз ми Генеральна прокуратура і виклик на допит екс-прем'єра Азарова. Ну, ми ж розуміємо, що не буде цього допиту, фактично. Не буде, не буде. Активність ГПУ кожного дня щось нове з'являється. Це дуже добре. Це добре, так? Це дуже добре, вона має з'являтися ще більше навіть. І активність – це не просто запрошення. Активність – це проведення справи, слідства, експертиз і так далі. Все це рухається, і слава Богу. Нарешті у нас прокуратура почала працювати. А звичайно, що вони прекрасно розуміють, що Азаров не приїде. Але можна, принаймні, можна... Якщо обмежуватись дрібними цілями, то попсувати настрій його синові, тому що якщо австрійська прокуратура... Тут більше сина, да, навіть на сина. Австрійська прокуратура його запросить, якщо вона його запросить, то, звичайно, він може втекти в Москву і жити там разом з іншими біженцями, так би мовити. Але в нього всі пасочки, весь бізнес там в Австрії, і це буде означати, що, принаймні, поламали йому ці пасочки. Ось так, де? Микола Азарова викликають на допит до військової прокуратури 9 серпня. Ну, тобто, зовсім мало часу. Рівно за 5 днів він має з'явитися. Навіть на 14-ту годину має відбутися цей допит. Ну, 99,99. Ну, точніше, 100. Та 100. Це навіть не смію, навіть не хочу посміхатися, бо ми всі розуміємо, що цього не станеться. А подивіться, яким медом намазано. Один... значить, Єфремов в Австрію, да? А пам'ятаєте, як Азаров, як його звалили, усунули рішенням Верховної Ради наприкінці січня 2014 року під час революції, усунули з посади прем'єра, і він, розповідаючи про русський мір і так далі, взяв і поїхав в Австрію, да? Це було достатньо комічно. Дивіться, але є реакція самого Миколи Азарова. Він активно досить, виявляється, користується Фейсбуком. Що він написав фактично з цього приводу? Так, сьогодні він це оприлюднив. Після державного перевороту Генеральної прокуратури як органу нагляду за дотриманням закону і Конституції в Україні не існує. Тобто він її, як простими словами, назвав нелегітимною. Прокуратура втратила моральне і фактичне право на обвинувачення від імені держави України. Ось так він написав на своїй сторінці в мережі Фейсбук. Якщо його немає на чолі уряду, значить прокуратура не існує. Ну, це логіка залізна. Так, що ще він, ця реакція є його також адвокатів, так само, як і адвокати Віктора Януковича, які не проти, так, там, відеодопис, що було організовано у Святошинському суді міста Києва. Але разом з тим. Ну, це зараз ми не дійсно без жартів, але це відбулося сьогодні, тому вам озвучуємо, але зрозуміло, що 9 серпня ніхто нікуди не з'явиться. У нас є додзвонювач. Прошу, будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Так, ви в ефірі. У мене є питання до Надії Савченко. До кого? До Надії Савченко.
Ну, говоріть. Передамо. Говоріть. Так говоріть питанням, шановні. Я хотів її запитати. А де ви її бачите? Давайте ми передамо тоді, якщо буде змога. Кому ви ставите питання? Ні, ну, правда, почекайте. Я розумію, ви озвучите питання. Ви кажете, ви хотіли Надію Савченко запитати, ви двічі повторили її запитати. Мій хороший, а де ви бачите Надію Савченко? Ну, я відверто зараз. Ну, ви що думаєте, що вона дивиться зараз, сидить ці канали і дивиться, коли... Де вона тут? Ну, може ви її бачите? Я її тут не бачу. І, ну, навчіться користуватися соціальними мережами. Пишіть тоді... там, до речі, їм, так. Да. Да. Сестра її активно там мережа. Да. Тобто Фейсбук там і так далі, інтернет. І ці речі у нас зараз більше йдуть в голос, ніж... Бачите, вже телеканал. Азаров пише. Азаров навіть відповіді пише по дає. Фейсбуку. Да. Ну, відповіді дає. Все як треба, всі все встигають в фейсбуках писати, якісь коментарі давати. Але, ну, правда, я шановний, ну, ви кажете, хочу її особисто запитати. Яким чином? Ну, не до нас це. Ну, я вибачаюсь, правда. Да, чекаємо все-таки від вас дзвіночки. Прошу. До речі, багато хто в неї зараз хоче щось запитати. Я вірю, я ж абсолютно... Ні, так я ж... ви ж сказали глядачу, так ви кажіть, ми якось передамо. А він каже, ні, я хочу особисто її запитати. Ну, так аж як зробити? Ну... Ну, то вона ходить на серйозні, як вона каже, да, такі просунуті канали. Хоча я вважаю, що наш канал є один величезний плюс. У нас є відео, шановні додзвонюючі. Просто, ну, коли телефонуєте, конкретне питання, тому що, ну, щоб було порозуміння. Хочете ставити до неї, можливо, якимось чином найближчим часом Олександр Полій буде її бачити, то він передасть. Не знаю. Сумніваюся. Так, да, зараз давайте далі продовжимо. Обов'язково, дійсно, Генеральна прокуратура працює, для шкіл всіх фракцій викликані на допит. Ну, тобто активність іде, але важливо, щоб були результати, правда? Тому що, ну, щоб це не перетворилось на те, що зараз ми бачимо, да, кожен день щось дійсно з'являється. І Генеральний прокурор особисто, і приписи, і повістки і все, але щоб ми побачили фактично, ну, фактично результат в фіналі такому. Ну, фактичний результат, ви знаєте, сьогодні суд все-таки, ну, усунена заступник міністра агрополітики, яка хотіла взяти, сьогодні ще одна інформація, да, взяти 150 тисяч доларів хабаря. На цьому хабарі її впіймали, взяли під мікроскопічну заставу. Це є проблема, до речі, не Генеральної прокуратури, а наших парламентарів, що у нас досі можуть давати мікроскопічні застави. Наприклад, по справі Оніщенка. 3 мільярди шкоди, збитків, і можна відпускати за 500 тисяч гривень. Тобто, ну що це таке? Це значить, що людей просто заохочують до хабарництва. Необхідно запровадити терміново нам норму, за якою не можна звільняти за менш, наприклад, ніж 20 обсягів чи 100 обсягів завданої шкоди. Ну, якусь цифру депутати мають придумати. Тобто, щоб, якщо людина взяла великий хабар, вона готувалася, що її випускати буде так само за дуже і дуже велетенську суму, якої в неї не буде. Тому треба бути скромнішим і хабарі, так мовити, вимагати, точніше, не вимагати їх взагалі. От, але щоб вони розуміли, що чим більше вони крадуть, тим більше в них проекції сісти надовго. Так, далі рухаємося. Дивіться, я нагадую, що сьогодні День Національної поліції України, 4 серпня. Як ви вважаєте, за рік роботи саме вже поліції, не міліції? Давайте інтерактив. Я думаю, що зараз активно і ви почнете. Як ви вважаєте, щось змінилося в роботі, ну, правоохоронних органів? Як працює нова поліція? Від вас це хочеться чути. Єдине, що є якраз додзвонювач, тільки, будь ласка, в нас немає Надії Савченко тут. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Добрий вечір, Анатолій, город Київ. Дуже я хотів би поінтересуватися. Скажите, пожалуйста, какое гражданство у господина Януковича, извините, Азарова? Азаров. Второй вопрос, интересный, на мой взгляд. Вот прокуратура, Национальное бюро, там, которое занимается расследованием коррупционных дел, слишком много времени и средств, денег тратят на расследование. Мы видим, чем заканчиваются эти расследования. Они практически ничем не заканчиваются. Может быть, лучше потратить деньги и время на другие, более актуальные вопросы. То есть вы время оттянули, деньги потратили. А где результат? Спасибо большое. Ага, мы вам дякуємо. Давайте далее чекаємо про поліцію. Як ви думаєте, що змінилося, з коли перестала фактично ставати міліція, стала поліція? Вам це питання, прошу. По поліції?
Ні, глядача. Конкретно, це я глядачам далі, да, щоб конкретно зараз... щодо розслідувань. Ну, щодо громадянства. Очевидно, громадянств багато Азарова, і очевидно, цих громадянств було багато від початку. Тобто, ну, фактично, людина працювала на іншу державу. Тому я думаю, що в нього є російський, мабуть, український паспорт. Не, дивлюсь, що російський є, вже під навіть інформація. Та, офіційно, да, да. А український десь він там поклав під подушку. І швидше за все є куплені паспорти невеликих держав, в яких можна просто за гроші купити громадянство. І таких ще десяточок собі припас. Тому, ну, може там більше-менше. Тому такі в нас були керівники. У нас всі силові структури практично взяли зрадники перед виборами, перед попереднім, ну, революцією. Тобто там був керівник СБУ, фактично Росії, росіянин по громадянству, керівник зовнішньої розвідки росіян, керівник внутрішніх військ росіян, керівник Міноборони росіянин і так далі, і так далі. Тобто вони, ця хунта, фактично на той час реально взяла владу в Україні, і до масштабних репресій залишалось дуже і дуже мало, і фактично наш народ їх спинив в той час. Це треба розуміти. Що стосується того, чи може Генеральна прокуратура зупинити якісь розслідування і вести інші. Одні зупинити, закрити очі і вести інші. Це не зовсім правильно. У Генеральної прокуратури їй платять зарплату за те, щоб в неї вистачало часу на все. І більше того, я вам скажу так, що якщо вони розслідують якусь справу по Януковичу, по найвищому, то є дуже багато ймовірностей, що від тієї справи почнуться відгалуження туди, де можна притягнути до відповідальності. Це де можна зупинити якісь злочини. Тому ці важливі великі справи, які там на мільярди, вони дуже цінні. Чим? Тим, що якщо брати цю гідру за голову, то в неї одразу всі ці щупальця теж будуть ліквідовані, якщо правильно взяти. Тому треба розслідувати і великі справи, і, звичайно, маленькі, і всі-всі-всі, які тільки можна. І максимально якісно, і швидко. Тому що у нас про швидкість дуже часто забувають. Так, уже сьогодні в Україні відзначається День національної поліції України. 10 хвилин для ефіру. Зараз цю тему обговорюємо. А від вас, вашу точку зору, що змінилося в роботі вже не міліція, а поліції. Зараз слухаємо Хатю Деканаїдзе, голову національної поліції, і Олександра Турчинова, секретаря РНБО, що вони говорять про Нацполіцію, про цей рік, яким він був для національної поліції. Послухайте і продовжимо. Ви, ребята, герої, які реально захищаєте нашу країну. Меня это радует. А самое главное, вы защищаете людей, которые живут, обычных людей, украинцев. Я верю, что все выклики, которые стоят перед вами, вы гідно подаваете. Все задачи, которые страна ставит перед вами в условиях, когда она ведет войну, коли треба защищать правопорядок в сложных условиях экономической кризи, вы выполните эти завдання. И Україна буде мати національну поліцію європейського зразку, яка не поступається нічим найкращим правоохоронним органам провідних країн, провідних демократій світу. Так, ну послухали ми Хатю Деканаїдзе, голову національної поліції, Олександра Турчинова, секретаря РНБО. Сьогодні, нагадую, 4 серпня, День національної поліції України. У нас є додзвонювачі, я сподіваюся, по поліції вже. Говоріть ви в ефірі. Говоріть. Ставте питання, шановний додзвонювач. Добрий вечір. Yes. Да, далі. Добрий вечір. Ми вас слухаємо. Значить, по поліції. Ви мені скажіть такий вопрос. Як поліція може побачити, чи за рулем п'яний їде, чи не п'яний? Все? Це все ваше питання? Ще є питання, чи тільки це, шановні? І ще одне питання. Давайте. Їде поліція. Це в районі Дарницького району, по вулиці Мішула, допустимо. О, Господи. Стоять на тому, на пішохідних переходах машини, вони ніякого внимання. Все, ми вас зрозуміли, дякуємо. Ага. Так, будь ласка, про поліцію, але, ну, питання ви розумієте, у нас політолог в студії. Ні, змінилася чи не, ну, рік тому дійсно величезні сподівання українці покладали на, і навіть пам'ятаю, називалися в дослідженнях певних щодо реформ, то всі говорили, що єдина реформа, яка стартувала, це реформа якраз міліції, і вона працювала. Бо такі більш все-таки глобальні питання, бо ні, я розумію,
Дякуємо вам. Практичні питання. Да, це більш практичні питання, як можу і на них відповісти. Як я розумію, ви на все можете відповісти. Да, як визначають алкоголь? Ну, звичайно, за видом людини, за подихом в тому числі, за тим, як їде людина за кермом, тому що це одразу видно. Ну і крім того, є такі спеціальні радари вже, я не знаю, чи в нашій поліції вони є, але на Заході вони вже дуже давно, які відстежують там алкогольні пари і, в принципі, сигналізують. Тому є ці засоби. Що стосується паркування, то, на жаль, у нас в Києві дуже багато машин, їх розсунути скрізь неможливо. Мені здається, що вже пора вносити якісь зміни до правил нашого дорожнього руху, тому що ну, треба привести це в норму в якусь, дозволити там якісь паркування, щоб... тому що просто виконати ці правила, особливо в центральній частині міста, це нереально. Хоча, звичайно, якщо на пішохідному переході паркуються, то мусять штрафувати людей. Будь ласка, інтерактивчик у нас продовжується. Як ви вважаєте, поліція, як працює на вашу дорогу? Але не так вузько, я вас дуже прошу. Ну, це таке експертне питання, я розумію, але ну, у нас є політолог в студії. Мається на увазі на загальнодержавному рівні, на високому рівні, чи дійсно запрацювала і мається на увазі... От реформа міліції, да? От багато дійсно хто, і можливо зараз розуміти, про що йде мова, називали, що єдине, що почало змінюватися, це реформа міліції. Да. Да. Ну, це так і було насправді. Потім зрозуміло, що з часом з'явилися нарікання, да, з боку там громади і все. Ну, тому що не виправдали багатьох питань. Але разом з тим, ми ж можемо говорити, що реформа ну, впроваджена? Так. Ну, в основному це стосується патрульної служби насамперед. Тому що там в інших органах міліцейського характеру були зміни значно менші. От. Можна було піти глибше в цій реформі, звичайно. Можна було б і провести регулярно всіх там міліціонерів, суддів, прокурорів через детектори брехні. Я весь час цю говорю, тезу і не дуже ця подобається. Ну, вони не зроблять цього. Вони самі не хочуть. Ну. Да. Вони цього не хочуть, але їх мусять змусити депутати, які теж цього не хочуть, які також бояться. Так? От. Але, в принципі, ми бачимо, що в чому зміна. Зміна в тому, що справді почалася якась відправна точка. Тобто люди стали трішечки менше давати хабарі. Я впевнений, що хабарництво знизило серйозно. Що люди просто перестали давати. Не там, де давали, то ну, воно теж, на жаль, трапляється. І там ведуть затримання служби внутрішньої безпеки. Тобто, очевидно, провокують час від часу, йде провокація хабаря. І в цьому сенсі теж є робота. Тому можна сказати, що склянка отак напівповна, напівпорожня. Можна і так дивитися на цю ситуацію. Але безумовно, що довіра суспільства до поліції зросла. Є розуміння того, куди можна позвонити і в разі порушення їхніх прав, таких найбільш таких простих. І є розуміння того, що приїдуть люди і щось таке зроблять. І так воно відбувається. Так, в нас є знову додзвонювач. Говоріть, будь ласка, добрий вечір. І 4 хвилини. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло. Да-да. Алло. Да, от мені би хотілося обратитися к вам, уважаемый политолог. От ви розказуєте якісь речі, які, мені щось кажете, совершенно не відносяться к нашій поліції. Ви говорите о якихось общих речах, о яких говорять ті, хто хоче її бачити такою, якою хоче бачити. А реально, что произошло с этой реформой? Вы не задумывались никогда, вы же умный человек. Вы посмотрите, преступность растет, машины все перебили. И я не говорю, что это полиция плохая, я говорю о том, что не готова эта полиция выполнять задачи. Кто ее за 3 месяца выбросил на улицу и бросают теперь под пистолеты, под бандитов, под воров, под нарушителей правил дорожного движения? Они не готовы, жалко этих ребят, их уже столько... пострадала из-за того, що кому-то треба просто пропиратися. Ви це не відчуваєте, ні? Дякуємо вам. Я не обвиняю нікого. Да, ми вас почули, зрозуміло. Дякую. Дуже цікаве запитання. Да, дякуємо. Чим воно цікаве? Тим, що справді говориться про те, що виклики зростають. І справді на перешкоді цим викликам стоїть ну, достатньо вузький цей прошарок цих патрульних поліцейських. Справді не дуже досвідчених, вони без навіть їм не дали можливість там ну, таке екстремальне застосування озброєнь, так як, наприклад, в Сполучених Штатах. Ви знаєте, що там людина тільки в руки в кишені засуне і одразу отримує кулю. І такого вже було дуже багато разів. У нас це все дуже плавненько, так все зберігається, всі правила застосування озброєнь, які існували раніше. Ніше, такі достатньо ліберальні не для воюючої країни. Все це правда, я розумію. Але ж хтось же це мав робити.
так кинуто молодих цих хлопців, дівчат на цю, ну, таку страшну реальність, яку вони мають, так би мовити, впорядковувати. Ну, але ж хтось же це мав робити. І справді злочинність зросте, ми це бачимо. Але те, що вона росте, і те, що її не приховують і не засувають під килим, це вже теж якесь досягнення. Те, що просто люди реально знають, скільки відбувається правопорушення, ніякого сенсу їм навіть їх приховувати немає. Я вважаю, що чесність, тут наведення порядку почнеться з чесності. І ці молоді люди, вони обов'язково обкатаються, стануть такими більш зубрами і навчаться наводити порядок. Тому я думаю, що, звичайно, їх посилювати постійно треба, їм треба збільшувати в тому числі і грошове отримання, і взагалі цих людей робити більше і більш підготовленими. Ну, але хтось же мав починати. От вони фактично почали цю справу. Тому тут можна тільки шанувати цих людей. Тому, в принципі, я думаю, що це вони роблять зараз дуже важливу місію. Відроджують віру до закону власній країні. І до того, що люди мають право у власній країні. Так, є зимові поки що дослідження, так, довіру до поліції. Тоді вона складала близько половини, до речі, громадян довіряли новій поліції. Зараз зараз більше 40%. Зараз теж більше 40%. Ми подивимося, як будуть зміни там, знаєте, взимку дійсно, коли там статистику будуть певно надавати. Ну, але разом з тим, ви бачите, шановні глядачі, можна, ну, по-різному ставитися до національної поліції. І ми навіть пам'ятаємо те, що відбулося з пасажирами БМВ, так, коли вони втікали від поліції, перевищення швидкості, і коли відбувся певний розстріл, то і тоді суспільство розділилося на дві частини. Одні говорили, що були правильні дії з боку поліції, тому що дійсно, коли п'яний за кермом, і коли вбивають когось, давайте не забувати, да, про двох дівчаток на Київщині, яких вбив п'яний водій. Це страшно. Тому тут, знаєте, можна ставитися по-різному. Ну, пусть нехай працюють. Будемо дивитися. До речі, законодавчі зміни. Нарешті парламент ухвалив законодавчі зміни, які більш суворо до алкоголю. Ось вже є результати. Вони вже є, да, результати. І тому, шановні водії, не сідайте ніколи за кермо в п'яному, тому що просто велика відповідальність, заберуть права і або, ну, змушені будете там доводити, що ви не верблюд. Олександр Палій, політолог-історик. З ним завершимо цю годину після оновленого випуску новини «Новин спорту». Повертаємося. Будьте з нами.